13-й канал уже розповідав про підставних підприємців керівниці Шацького нацпарку, на яких Марія Христецька оформлювала свій бізнес. Про вимагання хабарів у тисячі доларів та про маєтки, які посадовиця звела за останні 2 роки. Вашій увазі друга частина розслідування, з якого ви дізнаєтесь про нові факти, як Марія Христецька використовує власну посаду для свого збагачення. Каже, то є ви документи. Одразу після цього звільнили? Так, через 3 чи 4 дні. Погрожувала, що я не знайду в Шацьку роботу, вона все робить для того, щоб я цю роботу не знайшла. Побачите, за рік, за два вона буде керувати всіма бунгалами, вона підбере під себе пляж. Дивіться вже цього четверга о 17-й та о 20-й годині.